Ось ми зачитали інформацію про те, що Херсон, по суті, залишився без електроенергії. Чи можете ви нам більш детальніше розповісти про ці нічні обстріли? Ну і вже була інформація, що начебто підтвердили загибель однієї людини, а також поранених людей. На жаль, більше. Поки немає офіційної інформації, але відомо, що вчора десь в районі 12 ночі росіяни почали активно обстрілювати Херсон. Дійсно, було влучання якісь об'єкти енергетичної інфраструктури, але світло відновили дуже швидко, не у всьому місті, але поступово відновлюють. І станом на ранок вже більшість міста була зі світлом. Також було декілька влучань по дитячій обласній лікарні. Там, на жаль, загинула одна людина, хлопець загинув. Є декілька поранених, розбита, дуже сильно побита лікарня. Вибиті, мабуть, всі вікна. Кажуть, що там понад 700 вікон вибито. Це інформація з Офісу Президента, але, в принципі, там розбито все. Також були влучання в житлові будинки. Ми сьогодні публікували відео, як буквально в новорічну ніч палають будинки херсонців. Це приватні будинки в одному з районів. Також було влучання вночі або під ранок по території Херсонського державного університету. Там зруйнована стінка басейну, нещодавно побудованого, вибита. На щастя, ніхто не постраждав, не поранений, не загинув, але так росіяни дуже активно привітали херсонців з Новим роком. Пане Сергію, от ви зазначили про лікарню, що дійсно лікарня майже вщент зруйнована, а по суті це ж те місце, де зараз лікують людей, більше немає лікарень у місті? Це обласна дитяча клінічна лікарня, зрозуміло, що спеціалізовані лікарі, спеціалізована техніка там завжди була, да, і це дійсно важливий об'єкт. Я не знаю, наскільки багато людей там було на зараз, да, але це втрата, 100% величезна втрата. До речі, лікарню цю перед самою війною мали розпочати модернізувати, там на 2 мільярди гривень проект був готовий вже. Тобто, це потужний лікувальний заклад. От, до речі, про новорічну ніч. Як загалом херсонці зустріли водопостачання, електропостачання? Тому що чи змогли подивитися привітання нашого президента? Тому що ось ці обстріли, звісно, що вони залишають частину міста без світла, але чи люди знайшли якісь способи? Ви знаєте, я от сьогодні спілкувався з людиною з ХБК, з мікрорайону, це такий він недалеко від річки, і там якраз і було влучання оцей в об'єкт інфраструктури, там не було світла, але люди кажуть, що це не настільки критично. Головне, що без русні, головне, що ми в Україні. Зрозуміло, що у більшості людей настрої все ж такі, що вони очікують стабілізації в Херсоні. Да? Але багато людей зневірюються, і росіяни обстрілюють якраз не тільки задля того, щоб вбивати українців. А це їх основна ціль, але не єдина ціль. Вони хочуть деморалізації. Вони хочуть підняти бунти, якісь невдоволення всередині. Вони бачать, що Херсон захопити їм неможливо. І зараз, як тут нам видно, да, вони починають таку роботу по дестабілізації внутрішній. Зрозуміло, що для цього використовують анонімні телеграм-канали, будуть використовувати медіа, будуть використовувати корисних ідіотів з числа політиків українських, які можуть навіть до кінця не розуміти, що вони працюють на російську пропаганду і на російські спецслужби таким чином, підігріваючи. Зрозуміло, що влада робить багато помилок, але оце розхитування, яке зараз є. Я вчора спілкувався з головою міської адміністрації військової, і у неї теж таке відчуття, що відбувається розхитування, воно внутрішнє, воно інспіровано, в принципі, нашими політиками та політиканами, але його активно чим далі будуть підтримувати в Росії, і їх основна ціль – це влаштувати якісь певні бунти, робити дестабілізацію Херсона зсередини.
До речі, повідомлялося, що окупанти на новорічні свята заборонили виїзд жителям тимчасово окупованого Генічеська. Чи дійсно це так і для чого вони це роблять? У нас немає, на жаль, більше в Генічеську людей, з якими ми спілкувались, тому ми опираємося тільки на оці дані, які розповсюдили офіційні українські джерела. Да, там ГУРМО, ну, розвідка, здається, про це казала. Для чого? Мені важко сказати. Генічеськ, ну, хоча Генічеськ зараз, ви розумієте, став політичним центром отої кусочка окупованої Херсонщини, там знаходиться оці органи окупаційної влади, і зрозуміло, що там є небезпека для них, в першу чергу, через партизанів, через підпільників, і, мабуть, це пов'язане якраз з тим, що вони хочуть убезпечити на оцей період ну, своїх оцих проксі. Пане Сергію, я вам дуже дякую за інформацію. Спасибі за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Будь ласка, бережіть себе. І, звісно, що я вам побажаю спокійного дня. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Сергій Нікітенко, головний редактор херсонського видання «Мост».